Від літа в Хмельницькому міськрайонному суді триває розгляд кримінального провадження за обвинуваченням священика Хмельницького Свято-Покровського собору Ігоря Слободяна за частиною 2 статті 125 Кримінального кодексу України – умисне легке тілесне ушкодження, що спричинило короткочасний розлад здоров'я або незначну втрату працездатності. Сьогодні в Хмельницькому міськрайонному суді мало відбутися чергове засідання у справі побиття Артура Ананєва Ігорем Слободяном навесні цього року у Хмельницькому Свято-Покровському кафедральному соборі. Проте засідання перенесли. Як повідомив головуючий на засіданні суддя Володимир Навроцький, захисник обвинуваченого подав клопотання про перенесення засідання, оскільки Ігор Слободян хворий. Документи, що підтверджують поважність причини пропуску судового засідання Слободяном, буде надано наступному судовому засіданні з повагою Косюк. Однозначно, без участі обвинуваченого та його захисниками не можемо продовжити розгляд кримінального провадження по суті. Тож судове засідання перенесли на 12 січня наступного року. Інтереси Артура Ананєва на судових засіданнях представляють його захисники, бо сам Артур Ананєв перебуває на фронті. Як розповів нам Артур, на фронті він з середини липня, зараз він командир відділення окремого полку безпілотних літальних апаратів. Ми зв'язалися з Артуром телефоном та розпитали, чого він чекає від судових засідань. Справедливе рішення суду, щоб він переніс покарання. У мене був забіг головного мозку, були ссадини різні. За його словами, він вимагає від кривдника виплатити йому грошову компенсацію – 200 тисяч гривень. Стосовно тої виплати, щоб вона йшла на волонтерські фонди і на мавіки підрозділи, навіть там в мій підрозділ. Я писав на 200 тисяч, це два мавіка можна придбати. Артур каже, не чекав, що в соборі станеться бійка. Я не очікував, що таке може відбутися. Я йшов для того, щоб звернутися, можливо, якось громадяни зрозуміють, якось, ну, йде повномасштабна війна. Казали, війни нема, там, а офіційно нічого немає, а ніхто не нападав. І це я чув від прихожан в Хмельницькому. Я вибрав цей собор, тому що це центральний один з головних соборів, щоб прийти, звернутися до людей. Досить вже московського патріархату, давайте якби українську церкву з українськими священниками. Бійка в соборі збурила громаду і стала поштовхом для переходу хмельницьких церков з УПЦ в ПЦУ. Я насправді дуже би хотів, щоб в той момент, коли військові будуть повертатися додому, їм вже не доводилося звертати свою увагу на те, що там ще є якийсь московський патріархат. Керівниця департаменту інформаційної діяльності, культури, національності і релігії обласної військової адміністрації Інна Михайлова каже, скільки релігійних громад Хмельниччини змінили конфесійну приналежність. Це фактично з початку повномасштабного вторгнення 277 громад вийшли з колишнього московського патріархату. Із них 251 громада перейшла в ПЦУ, і крім того, ті, що залишилися, це 26 громад, вони перейшли в незалежні церкви. За її словами, зараз адміністрація чекає розгляду ще пакет документів на відмову громад від УПЦ. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.